Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії Олександр Гордієнко. В разі, якщо виявлять пацієнта хворого на коронавірус, лікуватимуть його в Миколаївському обласному центрі інфекційних захворювань, говорить заступниця начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Оксана Чорненко. На дооснащення лікарні додатково треба понад 1 мільйон гривень. Управління охорони здоров'я перерозподілило кошти додаткові. На перші дні, можливо, якщо поступлять такі пацієнти, у нас є і засоби індивідуального захисту, і лікарські засоби, і дезінфекційні засоби. Але сьогодні протоколом ТЕК буде прописано, що ми готуємо документи в найкоротший термін, відповідно до чинного законодавства, для того, щоб отримувати 1 382 000 гривень для дооснащення на той випадок, коли все-таки в нас буде не одинокі, а декілька випадків таких пацієнтів. Склад витрат – це одноразові костюми, це рукавички, це респіратори, це щитки, це окуляри. Це відповідне взуття для роботи із хворими, тому що, знову ж таки, доповідали сьогодні, для того, щоб обслужити одного хворого в стаціонарі з коронавірусної інфекції, треба 24 комплекти костюмів в день. Депутат Миколаївської міської ради Павло Зоткін подав заяву до поліції на чоловіка, який розбив на його голові куряче яйце. Про це депутат повідомив сьогодні під час чергової 56-ї сесії Миколаївської міської ради. До мене підійшли кілька молодих людей, один з яких дорікнув мені в тому, що я привітав своїх друзів і підписників у Фейсбуці з 23 лютого. Ззаду підійшов інший і завдав мені удару по голові, і забруднив мій одяг. Після цього люди дуже швидко пішли. Якщо протягом доби нападники принесуть свої публічні вибачення, то я готовий забрати подану мною заяву у правоохоронні органи. Якщо ж нападники цього не зроблять, то буду добиватися виконання законів України. Вважаю, що за кожен злочин має бути покарання, щоб наступного разу ніхто не вирішив, що може повторити злочин. Олександр Глущенко, голова громадської організації «Національні дружини», телефоном розповів, що перед депутатом не вибачатимуться. Перед представником людини, яка публікує у себе ворожу символіку на 6-му році війни, тут справа не в тому, що він привітав з 23 февраля, а в тому, що опублікував картинку, на якій було зображено чітко видно герб та стяг Російської Федерації. Ну, перед ним, звісно, ніхто вибачатися не буде. Депутати Миколаївської міської ради 7-го скликання висловлюємо стурбованість ситуацією, яка склалася в зв'язку з вчиненням постійних протиправних дій щодо депутатів Миколаївської міської ради 7-го скликання. Так, 26 лютого 2020 року в будівлі безпосередньо Миколаївської міської ради вчергове були вчинені протиправні дії стосовно депутата Миколаївської міської ради. Справа набула в місті Миколаєві значного резонансу, оскільки це вже не перший інцидент щодо здійснення посягання на депутатів Миколаївської міської ради. З боку правоохоронних органів відсутня інформація щодо розслідування, з'ясування всіх обставин інцидентів та притягнення винних осіб до відповідальності. Відсутність реакції правоохоронних органів свідчить про можливість і в подальшому вчинення самосуду в публічних місцях відносно жителів міста Миколаєва та депутатів Миколаївської міської ради, що є неприпустимим. Залишення даної ситуації без відповідного реагування може свідчити про байдужість правоохоронних органів в питанні виконання обов'язків, передбачених законодавством щодо захисту законних прав і свобод жителів міста та, зокрема, депутатів Миколаївської міської ради. Нагадаємо, 26 лютого в приміщенні міської ради представники національної дружини на голові у депутата від фракції «Опозиційний блок» Павла Зоткіна розбили яйце через те, що депутат 23 лютого публікував у себе на сторінці у Фейсбук вітальну листівку, на якій була зображена символіка Російської Федерації. Згодом депутат замінив листівку на іншу. Коли мою увагу звернули на те, що там є зображення, які ображають почуття моїх співгромадян, я його замінив на їх прохання і поважаючи їх думку. Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. В правоохоронних органах поки що ситуацію не коментують. Як залучити більше людей до сортування сміття, обговорили у Миколаївському будинку вчителя під час тренінгу «Нуль відходів. Відповідальне споживання».
Мета проєкту – показати, відходи – це ресурс, з якого можна і потрібно отримувати прибуток. Всеукраїнський проєкт «School Recycling World» у Миколаєві відбувається 5-й рік поспіль. Миколаїв – перше місто, у якому всі школи сортують сміття, говорить засновниця молодіжного руху Юлія Мархель. Крім цього, ми будемо сьогодні вчити і рекомендувати робити тренінги в школах і для батьків, і для дорослих, і для викладачів, і для учнів. Ось, тож, і саме таке актуальне про те, що говорить світ, сортування сортуванням, а нам час стати відповідальними споживачами і поговорити про нуль відходів. Тобто, як зробити так, щоб ми мали найменший відсоток негативного впливу на навколишнє середовище. Учениця 10 класу 4-ї гімназії Анастасія Березгунова каже, в її школі сортувати сміття вміють. У нас вже декілька років, тобто 4, сортує сміття. Є 4 баки. Це тетрапак, бак для пластику, бак для паперу, бак для залишкових відходів, тобто 4 баки. І ці баки дуже допомагають нашій школі, бо раніше все було навпаки. Все викидалося в один смітник і все вивозилось саме так, на одне сміттєзвалище. А так вже становиться набагато краще. Під час тренінгу школярі пропонували свої ідеї для заохочення більшої кількості людей до сортування сміття. Людей в екології нужно начинать еще даже с детей. Детям можно показывать в игровой форме, как в домашних условиях переработать ту же самую бумагу, те же самые упаковки из-под сока. В интернете есть игры, есть обучальные видео, как разрывают бумагу использованную, пакеты из-под соков и так далее. Замачивают в воде и делают как бы еще одну, дают вторую жизнь бумаге. Детям это интересно. Идея для 1-4 классов для деток. Они у нас сидят за столами. На каждом столе лежит карточка с фотомусором. И все дети сортируют с баками. И все дети сортируют различный мусор по определенным бакам. Педагогиня-організаторка Миколаївського муніципального колегіуму Олександра Жевнер каже, в їхньому закладі створені екопатрулі. А у 2017 році учні колегіуму виграли в екошколі. В екопатрулі беруть активну участь саме діти з 5 по 11 клас, але сортується сміття у колегіумі і на старшому, і на молодшому корпусі, адже стоять сортувальні баки та діти розуміють, куди і що треба викидати. Учениця 11 класу 4-ї гімназії Ганна Місюра каже, долучилась до проєкту, щоб навчитись правильно сортувати сміття. На мою думку, цей проєкт допоможе нам і нам, і іншим людям навчитися бути більш відповідальними за свої вчинки і за те, як ми відносимося до навколишнього середовища. Після сортування сміття передають на переробку, де з нього виготовляють вторинну сировину. А процент від її продажу йде на потреби шкіл, які постачають ресурси, розповіла Юлія Мархель. Марина Маліна, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це всі новини, більше інформації дізнавайтесь о 19:00. Побачимось.